Наїздив на штраф. Одеські патрульні встановили особу водія, який 28 червня влаштував ралі на вулиці Краснова. За фактом інциденту встановили, що чоловік декілька разів порушив правила дорожнього руху. На записі чітко видно, що лихач на високій швидкості виїжджає на зустрічну смугу та майже спровокував ДТП. За таку поїздку водій-дрифтер заплатить 510 гривень.